Через брак бюджетних коштів пріоритетом для управління капітального будівництва Івано-Франківського міськвиконкому є закінчення робіт, розпочатих минулоріч. До кінця року остаточно здати в експлуатацію планують вулиці Деповську, Сагайдачного та Киселевської. Депуска, Киселівської була і частина, і навіть ось поспівувалася в Нижньому Шарі. Ну там ж нормально проїжджає, що Сагайдачного. Ну на ділянці Максимовича вона і в Нижньому Шарі. Це ще вона не завершена. Оті три вулиці Деповську, ми оту частину ми хочемо завершити вже її, ну щоб віддати до кінця. Тому що коштів зараз на сьогоднішній день в зв'язку із ростом цін на будівельні матеріали, ну деякі будівельні матеріали, особливо дорожні, зросли в 2-3 рази. У довгострокових планах управління будівництва розворотного кільця на перетині вулиць Привокзальна Волочинецька, Довга Берегова, а також з'єднання Північного та Південного бульварів. Є будівництво вулиці, званий Північний бульвар. Це на ділянці від вулиці Більведерської до вулиці Панаса Мирного. Ну, по тій зараз йде перевірка, ну, по виділених коштах, це може бути 2-3 роки, для того, щоб вже лінія була з'єднана Мазепи, Горика, Південний бульвар і зразу, ну, через Більведерську, через Північний бульвар і виїхали в районі Стедли до Північного бульвару, де є, ну, реальна вулиця. 8 квітня міськвиконком відкрив конкурсні пропозиції тендеру на з'єднання бульварів. Тоді на конкурсний відбір зголосилися 4 фірми, цінова пропозиція яких склала від 10 до 16 мільйонів гривень.